13 листопада Олександрійський міськрайонний центр зайнятості провів ярмарок вакансій для осіб з інвалідністю. Ярмарок вакансій став одним із заходів служби у рамках місячника сприяння зайнятості інвалідів. Цими ярмарками ми в першу чергу хочемо підтвердити те, що особа з інвалідністю – це така ж сама людина, як і всі інші. І вона має так само право на працю і повинна бути влаштована в цьому житті для того, щоб у неї і заробіток був, і знайшла свою справу до душі. Подібні ярмарки центр зайнятості проводить щомісяця. За словами спеціалістів служби, такі заходи необхідні. Адже знайти роботу людям, які мають певні обмеження по здоров'ю, в Олександрії зараз складно. Незважаючи на це, з початку року центр зайнятості вже працевлаштував 30 осіб з інвалідністю і має близько 20 вільних вакансій на сьогодні. Це такі вакансії, як і спеціаліст державної служби, і бухгалтер, і кошторисник, і електромонтер, і охоронник, і лікар-стоматолог. Але, на жаль, із того контингенту, який в нас перебуває на обліку, не всі можуть виконувати цю роботу, пов'язану це з обмеженнями по здоров'ю. Але ми стараємося до кожної людини знайти індивідуальний підхід і допомогти їй у працевлаштуванні. Спеціалісти Олександрійської служби зайнятості намагаються націлювати роботодавців на працевлаштування осіб з інвалідністю. Тому на ярмарок вакансій запросили представників тих підприємств, які мають сьогодні вільні вакансії. Представників Олександрійського управління міжводного господарства, політехнічного коледжу, міської ветеринарної лікарні, Олександрійського училища культури. Але роботодавці йдуть на зустріч. Якщо є така робота, яку може виконувати людина з обмеженими фізичними можливостями, роботодавці таких осіб приймають на роботу і для них створюють належні умови, якщо це можливо. Традиційно до ярмарку долучилися і соціальні партнери Центру зайнятості, Товариство Червоного Хреста та Центральна бібліотечна система імені Пушкіна. Представники Червоного Хреста запропонували допомогу присутнім на ярмарку, а фахівці бібліотечної системи розповіли та показали на прикладі знаменитостей, як людям з інвалідністю можна жити повноцінним життям.